область готова до нової, так як була, в принципі, готова до тієї. Грип не є якимось в цьому році незаурядним. Чи ще якоюсь мірою, просто, знову ж таки, говорю, питання не в грипові, питання не в готовності в області. Можливо, є питання в профілактичній медицині, це відформовується населення. Це є питання, і ми це питання піднімаємо і стараємося вирішити. Знову ж таки, наголошую, це говориться про те, що не займатися самолікуванням з першого моменту виникнення симптомів. І тоді, бо від грипу не помирають, помирають від ускладнень, до яких приводиться грип. Оце, відповідно, в більшій мірі запущені вже стани. Значить, тому готовність повністю області є. Мало того, ми, так як на Україну була виділена гуманітарна допомога препаратами флю, хоча це не є панацея, але це як один із допоміжних засобів, який допомагає боротися з цим грипом. На нашу область також прийшла частина цього препарату. І ми, якщо аналізувати попередню цю хвилю, якщо не буде і слідуча хвиля, ми повністю до неї готові.